Доброго ранку, в ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. Купуй Хмельницьке. Такі наліпки на продуктах місцевих виробників з'являться у магазинах та супермаркетах обласного центру на початку травня. Про це розповіла начальник управління економіки Хмельницької мерії Оксана Новодон. Так у місті вирішили популяризувати тутешніх виробників. Зараз ми хочемо показати споживачу, яка саме продукція є продукцією власного виробництва міста Хмельницького. Тому ми працювали з торговими мережами нашого міста, і такі мережі, як Сільпо, Таврія ВВ, Фуршет, Хлібосол, погодились маркувати свою продукцію, яка вироблена в Хмельницькому. Відмовилися від маркування у національній мережі продуктових магазинів АТБ. Причина – політика магазину, який просуває власні торгові марки. Про це нам у телефонній розмові пояснила керуюча магазином АТБ у Хмельницькому Ірина Горпинич. Про місця, дозволені для відпочинку на травневі свята на Хмельниччині, поговоритимуть сьогодні поліцейські, рятувальники, екологи та лісівники краю. В управлінні Національної поліції відбудеться спільний брифінг представників цих відомств. Як повідомила речниця обласного правоохоронного відомства Інна Глега, розповідатимуть і про те, що загрожує охочим смажити шашлики у недозволених місцях. Щоб відпочинок не закінчився пожежею, застереження озвучать і представники Державної служби з надзвичайних ситуацій та лісового господарства області. Більше розповімо у наших наступних інформаційних випусках. Міжнародний конкурс «Скрипалів ПРОАР-2018» відбудеться у Хмельницькій обласній філармонії. Про це розповів художній керівник Академічного симфонічного оркестру Тарас Малик. За його словами, ПРОАРТ в обласному центрі проводять третій рік поспіль. Участь у цьогорічному фестивалі візьмуть скрипалі з 5 країн. Серед них і українські музиканти. Вік конкурсантів – від 11 до 25 років. За підсумками конкурсного відбору першого туру у нас є представники Польщі, Швейцарії, Німеччини, Білорусі. І також приємно, що гарно представлена Україна і практично зі всіх регіонів України є конкурсанти. Сєвєродонецьк, Краматорськ, Ужгород, Харків, Київ, Одеса, Івано-Франківськ, Луцьк. Різні мистецькі виконавські школи будуть представлені. Також організатори конкурсу запросили спеціального гостя – композитора з Чилі Бориса Альварадоса, розповів Тарас Малик. Почути музикантів у Хмельницькій обласній філармонії можна з 30 квітня по 4 травня. Переможці міжнародного конкурсу виступлять з Академічним симфонічним оркестром обласної філармонії. І до новин спорту. Відкритий чемпіонат міста Хмельницького з велоспорту за трековою системою стартує сьогодні о 10 ранку. Змагання проводяться на базі дитячо-юнацької спортивної школи управління освіти та науки. Головний суддя чемпіонату Сергій Богацький повідомляє, велосипедисти двох вікових груп долатимуть різні дистанції на треку. Молодші юнаки та дівчата – 500 метрів, старші – 1000. Завтра відбудеться гонка переслідування, а в неділю – групова гонка з вибуванням. Крім місцевих велосипедистів, змагатимуться спортсмени з Рівного та Тернополя. Це всі новини на цю годину. Більше дивіться в наших наступних інформаційних випусках. Побачимось!